Друзі, глядачі, вітаю. Сподіваюсь, вітер не буде сильно заважати. Якщо буде задувати мікрофон, то, будь ласка, дайте мені знати. Зараз мені надіслали скріншоти посту від такої жіночки, яка мешкає в Швеції, Наталі Мобіло, яка входить в групу підтримки, як я розумію, Івана Бубенчика. І вони скликають внук. Внук – це відкритий надзвичайний український конгрес у Львові. Вони збираються проводити, на що вони, звісно, мають абсолютно повне право. І я бажаю їм лише успіху в цій справі, аби Україні було від цього краще. От. І я хочу просто почитати це все і продемонструвати, яким чином відбуваються, задіюються технології знищення будь-якого конструктиву в Україні. Деякі люди роблять це усвідомлено, деякі люди роблять це неусвідомлено. Я просто хочу зачитати і разом з вами розібратися з логікою того, що відбувається. Проводити вони його збираються 24 числа, це саме те число, в яке збираються загальні збори в Запоріжжі. Всі, хто є учасниками руху, представники будуть різних легіонів, люди, які просто цікаво, да, дізнатися, що за рух, які задачі у руху, і люди, які бажають долучитися до руху і бути частиною цього процесу. Тобто, я так розумію, саме такої же дати вони обрали, бо вони там коливалися між 24 числом і 1 числом. Вирішили 24, щоб, як я розумію, якийсь більш дієвий розкол зробити. От що написано. Запрошення конгресменам та всім громадським активістам щодо проведення відкритого надзвичайного українського конгресу. Шановні браття та сестри українці, ну це, чесно кажучи, мені нагадує звернення Сталіна, коли він відійшов від шоку нападу Вермахта на Радянський Союз, і через деякий час він почав з громадянами, яких він нищив, да, і відвозив в концтабори, назвав їх теж братами та сестрами. Усі ті, кому не байдуже доля України, патріоти та активісти України в боротьбі з режимом внутрішньої окупації. На цей момент давайте звернемо увагу. Тобто люди визнають, що вони в режимі внутрішньої окупації. Ініціативна група ПНУК, першого національного українського конгресу. Ага. Ну, якщо б не було б тут блюзнірства, то можна було б сказати, група колишніх учасників першого національного українського конгресу. Повідомляю про те, що 24 листопада 2018 року о 9:00 в місті Києві відбудеться відкритий надзвичайний український конгрес «ВНУК». В проєкті порядку денного, що напрацьовані ініціативною групою, будуть включені. Перше. Публічний аудит рішень ПНУК, тобто першого національного українського конгресу, оцінки його наслідків та запропонування шляхів виходу з ситуації фактичного розколу політичного руху ПНУК. Ну, я не впевнений, що це за політичний рух ПНУК. Є політичний рух небайдужих громадян, які об'єдналися навколо ідей, які пролунали в етерах, які робив я. Я так розумію. От, ну, вони чомусь вирішили, що є якийсь політичний рух. Більшість цих людей, до речі, якщо подивитися на їх діяльність після першого національного українського конгресу, більшість з них нічого абсолютно не робили або приймали гроші від громадян. А активної роботи, наприклад, по розповсюдженню печатних друкованих матеріалів, по розголошенню там ідей, більшість з них нічого такого не робила. Другий пункт. Прийняті рішення по скликанню всеукраїнського конгресу
загальнонаціональних зборів усіх патріотичних партій та рухів в Україні, делегатів від територіальних громад та напрацювання загальнооб'єднуючої та державотворчої ініціативи з переліком конкретних рішень, що стане відправним пунктом початку боротьби українського народу проти олігархічного клептократичного режиму, режиму внутрішньої окупації. Я хотів би тут поправити цих людей і сказати, що відправним пунктом початку боротьби українського народу була ще помаранчева революція, потім це стала революція гідності, і ця боротьба, вона розпочалася давно і продовжується по сьогоднішній день. Хто має право на себе брати оголошення відправного пункту, я, чесно кажучи, не розумію, ну таке діло. Прохання повідомити ініціативній групі про а. участь у ВНУК безпосередньо або за допомогою відеоконференції за можливості, б. про неможливість або небажання брати участь у ВНУК із зазначенням певної причини. Одночасно роз'яснюємо, що відсутність вашого повідомлення про це буде розцінюватися як втрата інтересу до події ПНУК та виконання його рішень. Ну, вибачте, це явна маніпуляція. Якщо люди не хочуть приймати участь у ваших зборах, це не означає, що ви маєте право когось там оголосити, що тоді вони не мають ніякого відношення до виконання рішень Першого національного українського конгресу. В. У разі об'єктивної неможливості взяти участь у ВНУК безпосередньо, про участь представника, повноваження якого мають бути засвідчені згідно чинного законодавства України. Зачекайте, яке чинне законодавство України, якщо ви самі кажете про владу, що це режим внутрішньої окупації? Тобто ви пропонуєте людям піти і щось зробити згідно законодавства, яке зробило і продовжує робити у вигляді нелегітимних рішень, у вигляді порушення законодавства України, наприклад, закони, які регулюють діяльність Верховної Ради, тобто треба все згідно окупаційного режиму робити. Тут я не бачу ніякого сенсу в цьому, ну таке. Засвідчене згідно чинного законодавства України. Обов'язковою умовою участі у ВНУК є наявність паспорту громадянина України, а для учасників ПНУК також підтвердження їх участі, роздруківка електронної пошти про надання реєстраційного номера делегату Першого національного українського конгресу, або фото-відеодокументи, або свідчення двох конгресменів, що вже пройшли реєстрацію. Без перерахованих документів реєстрація буде неможливою. Прохання відправляти вашу відповідь у той спосіб, в який ви його отримали. Давайте подивимося на способи. Теж дуже цікавий момент. Учасники так званого Ташбаївського руху, легіонери УНА, заявляють про свої збори абсолютно, по всім каналам інформації. Група цих людей збирає, кого може зібрати, методом приватних меседжів. Тільки зараз вони оголосили, буквально за дві доби, про те, що вони щось збирають там легітимно, там офіційно і все. До цього йшла робота, і мені надсилали багато людей скріншотів того, як їм надсилають у приват, начебто шепотяться, начебто якась така діяльність така конспіративна, таємна. Розумієте, от цю різницю треба якби відчувати. З повагою, ініціативна група по скликанню ВНУК. Так що тепер маємо ВНУК. Що ще цікаво, з фейкового аккаунта, який називається Павел Олегович Безценний, російською мовою, який війшов в списки тих, кого ми рекомендуємо блокувати. Блокуємо ми цих людей для того, щоб вони не відволікали всіх інших від конструктиву, тому що вони з'являються і починають розводити саме справжній срач. От, і цей Павел Олегович Безценний, цей фейковий аккаунт, пише наступне. Друзі, конгресмени, які приймали участь у ПНУК в Празі та були ошукані, нарешті наважились зібратися та створити дійсний та справжній конгрес для всіх українців. В мене запитання до цієї людини, яка ховається за цим фейковим аккаунтом. Чому ці люди
не заявляли про те, що вони були ошукані на конгресі, я так розумію, бо під час першого національного українського конгресу їх ошукали, да? Чому вони про це не заявляли до того моменту, як Рустам Ташбаєв заявив про те, що він відкликає свою підтримку єдиному народному кандидату в президенти України від першого національного українського конгресу за того, що він вважає, що у людини етичні і моральні якби, цінності не є достатньо високими для такої посади. Чому до цього ніхто не казав про ошуканість, ніхто не казав про те, що щось не так іде, ніхто не казав про будь-які розколи. Чому те, що ідея Рустама Ташбаєва зібрала людей разом, і ці люди далі продовжували свою діяльність згідно алгоритму, який запропонував Рустам Ташбаєв, до цього ніхто абсолютно не скаржився на якусь ошуканість, що когось ошукали, а ошукати це, ну, я так розумію, фінансово треба було. От. А зараз це питання піднялося. Мені оце цікаво. Це було очікувано та потрібно. Наша група досліджувала усі факти та приєднується, щоб підтримати інформаційно. Яка група, я так і не зрозумів. 24.11.18 буде проведено дійсний, а не фейковий аудит. Аудит чого? Аудит руху фінансів? Бо, ну що ще можна аудит робити? Чому? Аудит робиться руху фінансів насамперед. Ви будете робити аудит того, як людина з Італії, яка доглядає за старенькими людьми, відправила два рази по 150 євро на заставу, вказала чітко на заставу кандидата в президенти. І як ці сумарно 300 євро не потрапили на будь-який аккаунт, який відноситься до застави. Я сподіваюся, що ви це будете розслідувати. Також може ви зробите таку послугу усім, хто допомагав пану Івану Бубенчику зібрати гроші на заставу, зробите таку послугу і нарешті піднімете всі квитанції переводів MoneyGram та Western Union і прозвітуєтесь, куди ж саме потрапили ці гроші. Це було б дуже корисно, я думаю. Заслухання конгресменів та слухання конгресменів по фактах брехні засновником першого національного українського конгресу та приниження гідності українців, учасників першого національного українського конгресу. Добре, я теж мені дуже цікаво, щоб мені вказали на мою брехню. Тому що якщо я збрехав, я готовий взяти за це відповідальність, я готовий вибачитися, покаятися. Не знаю, навіть не буду, мабуть, просити другого шансу. Якщо я є брехуном, то я не заслуговую нести ідею в люди про те, що брехня є отрутою українського суспільства. І я не в позиції людини, яка повинна казати, що у нас нульова толерантність до брехні. Тому що виходить, що в мене тоді вона точно не нульова. Я тоді, виходить, сам не відповідаю тим високим стандартам, про які за моєю ініціативою ми заявляємо. Які своєчасно побачили, тобто ця група конгресменів своєчасно побачила, повторюю, своєчасно, чи це не через місяць, не через два, не через чотири після конгресу, а через 5,5 місяців, коли виникла підозра у нецільовому використанні грошей паном Іваном Бубенчиком, бо він несе за це відповідальність як власник двох рахунків, на які переводилися гроші, як на заставу, так і на громадську діяльність, і групи осіб, які навколо нього там зібралися біля цього кориця, то це у вас своєчасно тільки після того, як Ташбаєв про це оголосив, да, і запропонував скликати комісію і запропонував зробити слухання. І слухання пройшли в абсолютно однакових умовах як для Івана Бубенчика, так і для мене. Це мені нагадує про те, як торнадо не були злочинцями до того моменту, поки вони не заявили про порушення українського законодавства та
та погані вчинки в зоні АТО деякими державними службовцями. Після того, як вони це заявили, одразу вони стали злочинцями. І Ташбаєв, я так розумію, теж став брехуном, а до цього моменту він брехуном не був. Ну добре. Які своєчасно побачили незрозумілі дії сектантів. Ні, це не приниження українців, да, і це не приниження конгресменів, учасників першого національного українського конгресу. Да. Це не приниження, добре. Та лідера страку. Лідер страку – це теж для мене неприємно звучить. Я не буду казати, чи це приниження, чи ні, хай люди розсудять. Але мені здається, що тут комусь не вистачає аргументів, і він намагається опустити своїх опонентів. Погроз насиллям та інше. Ну, погрози насиллям звучали до першого національного українського конгресу, і ці погрози насиллям, вони були на адресу нечесних людей, насамперед державних службовців або зрадників будь-яких народних конструктивних процесів. Зараз хвора секта заворушилася, знову приниження українців насамперед, учасників першого національного українського конгресу, легіонерів та всіх інших. Як бачимо, та почала щось там нявкати. Нявкати це, тобто ми якісь як котята чи щось таке, я так розумію. Про те, що тільки одна людина має повноваження збирати конгрес. Так, конгрес, який буде відбуватися у лютому, другий національний український конгрес, мені перший національний конгрес надав такі повноваження оголошувати про те, що він буде збиратися. Пишуть пости та злякалися, що буде доведено українцям справжнє бачення подій. Я думаю, що українці саме розберуться з баченням. Їм не треба все це розжовувати і викладати, класти у ротика. І це виглядає дуже смішно та потішно. Ну добре. Маємо надію, за декілька днів ПНУК Ташбаєвський буде визнано як спробою ошукати громадян України та навмисне наражання українців на небезпеку та порушення законодавства та Конституції з метою збору коштів. Дуже цікавий момент, бо Ташбаєв кошти ніякі з моменту проведення першого національного українського конгресу не збирає. І навіть ті самі членські внески, і ті 5%, за які ці люди дуже сильно кричать і кажуть, це ж ви, Ташбаєв вас ошукав, да, і збирає ваші членські внески. Ці внески, по-перше, ще не запроваджені фактично. Ніхто їх ще не здає, хто це не розуміє. Ну, ці люди дуже далеко від цього, тому вони нічого не знають і лише можуть щось розказувати. Це перше. По-друге, якщо такі внески навіть би існували, вони йдуть не Ташбаєву, а вони йдуть на розбудову української національної армії, благодійних підрозділів і взагалі всього цього руху. Так, також мені подобається, коли каже «намисне наражання українців на небезпеку». Тобто люди заявляють про окупаційний режим, але разом з цим, почуйте цю мусорську прокладочку, вони кажуть про окупаційний режим, але разом з цим кажуть, що не в жодному разі не можна наражатися на небезпеку. Я не знаю, як пояснити цим людям, що слово боротьба, вона якби і є про небезпеку, і є про якісь ризики, про якийсь дискомфорт, про якусь самопожертву, якщо цього хтось не знає. Тобто у нас режим внутрішньої окупації, но Ташбаєв пропонує всім наразитися на небезпеку. Ну, будь ласка, є такий засіб, щоб було абсолютно безпечно. Це є рабство, стойло, в ньому можна знаходитися, в ньому можна стояти, там якогось сіна тобі кинуть гнилого, і, будь ласка, в абсолютній безпеці можна знаходитися. Ніхто ж не нав'язує. Ці люди не розуміють, що Ташбаєв не ходив по їм квартирам, не дзвонив в дзвоники їх дверей. Нікого за руку нікуди не тягнув, нікого не змушував нічого робити. З подальшим визнанням секти та лідера страку поза законом та небезпечним угрупуванням, які погрожують насиллям громадянам України. Тобто, ну це вже під диктовку Геращенко, я так розумію, вже писалося. От. Визнано збір
першого національного українського конгресу не всеукраїнським, а створеним для просування однієї особи у політичне середовище України. Я зрозумів. Ну, мені не треба мене просувати в політичне середовище України. Я себе вже давно просунув своїми вчинками. Мені для цього група людей або якісь конгреси не потрібні. Запрошую, пропоную всім небайдужим долучитись. Збираємось, українці. Іван Бубенчик, народний герой. Репост. Дякуємо, що нас запросили та бажання єднатися. От, ну, відносно розколу, я б сказав, що чутки дещо перебільшені, бо як може статися розкол так званого Ташбаївського руху? Давайте так спробуємо якби проаналізувати такий простий момент. Ташбаєв своїми етерами почав українцям розказувати своє бачення, коли з'явилася така можливість на Фейсбуці, і вона з'явилась приблизно 2 роки тому, коли Марк Цукерберг заявив, що за відео, саме за відео буде майбутнє Фейсбуку, і провадив таку опцію. Ташбаєв заявив досить давно, що в мирних акціях протесту він приймати участі більш не буде, тому що не бачить ніякого сенсу виходити як вівці проти вовків, яких є ікла. І Ташбаєв сказав свої думки про те, що українському суспільству для справжнього народовладдя треба виростити свої власні ікла і перетворитися з вівець на вовків. Тоді можна ту зграю поганих вовків можна перемогти. Далі Ташбаєв почав вивчати документи, розсекречені нещодавно ЦРУ. І там для себе відкрив дуже багато нового, нових аспектів боротьби ОУН та УПА в 40-х, 50-х роках минулого сторіччя, про що він теж розказував українцям. І далі, в лютому місяці 18-го року, відбувся суд над Трухановим. І там влада у вигляді силових органів продемонструвала справжні поліцейські реформи, якщо це можна так назвати, і справжнє відношення до ветеранів війни, до людей, які протестували проти абсолютно договорняка. Було видно, що Труханов спочатку втік за кордон, там переждав, поки всі домовленості пройдуть з існуючою владою, і після цього спокійно під захистом тетушок з'явився на суді. І ви пам'ятаєте, як на цьому суді там в коридорах і штовхали, і били людей, і що там творилося на вулиці. І потім ви бачили, і я бачив, побиття колишнім Беркутом, а сьогодні це співпрацівники першого київського полку поліції особливого призначення, ветеранів війни на Сході. Після цього Ташбаєв запропонував гроші за інформацію в прямому етері, за те, щоб дізнатися, хто саме ховався за цими космонавтськими шоломами. І після цього Ташбаєв оголосив, що він самолічно, без будь-яких конгресів, без будь-яких зборів, не питаючи дозволу ні в кого, ні влади і навіть не в народу, оголошує реінкарнацію закордонних частин Української повстанської армії, задача котрої є скинути олігархічний режим і закінчити з паплюженням цінностей української нації. Насамперед, повагою до героїв, повагою до захисників, повагою до громадян, до їх гідності, до їх прав. Ось що Ташбаєв зробив. Потім на хвилі цих заяв Ташбаєва почала розбудовуватися абсолютно без рішень ніяких конгресів або якоїсь ініціативної групи, або ще якісь розумники. Він почав розбудовувати закордонну частину Української повстанської армії, і люди почали цікавитися цим процесом. І Ташбаєв тоді запропонував використовувати досвід наших попередників, справжніх борців за свободу та незалежність України, які знали, що вони навіть не можуть отримати військової перемоги, але вони продовжували боротися для того, щоб нам залишити зразок цієї непокори, цієї самопожертви, цього справжнього героїзму. І Ташбаєв запропонував, використовуючи статті Конституції України, зібрати перший національний український конгрес. Перед цим перевіривши дуже добре назву цієї події, щоб вона не співпадала з такими подіями у минулому, щоб не можна було потім звинувачувати в плагіаті або в тому, що хтось собі присвоїв якийсь бренд. Далі ви все знаєте. Зібрався конгрес, який
повністю порядок денний був розроблений Ташбаєвим, якого себе запропонував, і його обрали спікером цього конгресу, тобто модератором. І ви пам'ятаєте, як цей конгрес проходив досить ефективно, і були прийняті рішення на цьому конгресі. Після того, як з'ясувалося, що людина, навколо котрої ми всі згуртувалися однією командою, для того, щоб предоставити українській нації, українському народу справжню, за нашу думкою, справжню альтернативу ставленникам олігархів з трьома дипломами, вони всі там в кроватках, костюмчиках, там з цими підпиленими ногтями, з'ясувалося, що ця людина дозволяє, як мінімум, дозволяє своєму оточенню красти народні гроші. Це по-іншому не називається. Коли людина відправляє переклад фінансовий, використовуючи сучасні системи платежу, і ці гроші не потрапляють на рахунок, це означає, що ці гроші взяли і використали на щось інше. Як називається дія, наприклад, державного посадовця, коли він бере гроші, які український народ у вигляді податків дає на те, щоб розбудувати шлях, дорогу, і використовує зовсім за іншим призначенням? Ну, як правило, приватним. Як це називається? Це називається крадіжка. Тому Івана Бубенчика, якщо хто це не розуміє, я кажу зараз прямим текстом, і його ближайше оточення, в яке ходять пані Наталя Мобіло, пані Тетяна Дашкевич, його власний син Юрій, після слухань і після того, як більше ще фактів з'ясувалося після першої заяви Ташбаєва, коли він сказав, що він відкликає свою довіру до цієї людини, ще ні в чому його не звинуватив, лише відкликав свою довіру, відчув, що він не може цій людині довіряти. З'ясувалося, що відбувалася сама справжня крадіжка. Ну це вже справа, я думаю, повинна розглядатися громадянами окремо, або якимсь, я не знаю, може колективним позовом, згідно кримінального та кримінального процесуального кодексу України, який Перший національний український конгрес визнав і легітимізував тим, що прийняв до цих двох кодексів поправки та доповнення. Зараз ця група починає розказувати про розкол. Яким чином рух, який виник на фундації ідей Ташбаєва, і в якому Ташбаєв та його однодумці залишилися, може розколотися? Це він може розколотися, якщо Ташбаєв сам відмовиться від свого руху і скаже, ні, це все була маячня. Це взагалі я не я і хата не моя. Тоді це може бути розкол. Но якщо рух, який ніде не оформлено, нема ніяких довідок, печаток, да, або дозволу того, що ми називаємо режимом внутрішньої окупації, якщо цей рух вичавлює з себе нездорові елементи, це не розкол. Це рух вперед. Це очищення. Це доказ того, що імунна система нашого руху, який розбудовано насамперед на нульовій толерантності до брехні, щоб він, ця імунна система, повністю функційна, і вона працює, і вона робить свою справу. Де ви бачили за 27 років, що політична партія або політичний рух провели відкриті слухання в прямому етері, задаваючи питання учасникам конфлікту, які ніхто не очікує, ніхто не знає, що буде, і треба дивитися на обличчя людини, на міміку, на жести, на реакцію, да, і слухати, що вона відповість. Це безпрецедентний випадок, який стався перший раз за 27 років. Це і є ті методи, які зроблять цей рух потужнім, з Ташбаєвим та іншими, або без. Цей процес почався, його не зупинити, і він буде продовжуватися далі. Мені дуже шкода, що деякі люди вирішили в цій ситуації, коли ми побачили, що відбувається нещирість, неправда, яка потім вже видно, є наявні докази того, що це є різновидом брехні під назвою крадіжка чужих грошей, що ці люди чомусь замість того, щоб спокійно і нейтрально поставитися до процесу з'ясування обставин,
з першого ж моменту, ще до слухань, почали робити собі ворогів і справді розколувати, намагатися розколоти рух та конгресменів на два якісь противоборствуючих табора. Ці люди заявляли про нелегітимність комісії, яка була скликана абсолютним більшістю учасників Першого національного українського конгресу. Цим людям було навіть запропоновано участь в цій комісії, і вони від цього відмовилися, да? Бо в Швеції треба ж кудись сісти на якийсь там літак чи машину і поїхати в Запоріжжя. Розумієте? Я бачу це так. Я бачу, що робота продовжується владних структур по розколу будь-якого конструктивного руху. Я почув етер Івана Малька, як він образився на мій тролінг Міністерства внутрішніх справ України, організацію, яку Перший національний український конгрес визнав злочинною, на мій тролінг того, як використовуючи білу балаклаву, не знаю всіх обставин, чи людина добровільно це робила, чи вона не усвідомлювала, чи ще щось, як використовуючи білу балаклаву, Міністерство внутрішніх справ та СБУ України зробило чергову каналізацію протестного руху, як правило, намагаючись його очолити. Це технологія в них дуже добре відпрацьована. Доказати пану Мальку те, що це була повністю мусорський цирк, дуже легко. Один з наших розвідників мав можливість прослідкувати повністю відступ білої балаклави від місця подій. Такий відступ, я офіційно заявляю, такий відступ таким чином зробити без координації своїх дій з правоохоронними структурами України неможливо. Цей відступ був зроблений у зговорі з силовими органами України, які знають, коли в сторону відвернутися, заплющити очі, зробити вигляд, що це їх не стосується, і навіть намагатися перекрити дорогу активістам, які намагаються цими людьми, групою цих людей. Ця група складалася з трьох людей, це був Біла Балаклава, це був Василь Люберець і це був Камінь, да, за позивним Камінь, якого призначили ми свій час командиром легіону, і який почав проводити якісь незрозумілі збори, програми Василя Люберця пропонувати. І на це, звісно, ніхто не погодився, і нам прийшлося розпрощатися. Ці три людини працювали абсолютно в повній змові між собою та правоохоронними органами України. Я роблю офіційну заяву про це. У нас достатньо інформації, і це все йде за межі якогось вагання, чи це так, чи це не так. Ні, вагання ніякого немає. Якби Олег Мущіль спробував зробити те ж саме, Олега Мущіля пов'язали одразу за цими воротами. Там стояли патрулі поліції з самого ранку. Но білу балаклаву вони начебто не помітили, стоячи буквально в 10 метрах від того, де він проходив, не знімаючи свою балаклаву, не впізнати його теж було неможливо. І один з працівників правоохоронних органів України також перекрив групі тих, хто прорвався з білої балаклави, якби за ним, перекрив шлях до сходинок вниз, куди біла балаклава, Василь Люберець та Камінь пішли, а потім вони вийшли з іншого боку, сіли в біле Рено, яке було запарковано там зарані, і де, за моїми даними, біла балаклава сиділа і телефонувала Івану Мальку там, і там начебто вагався виходити, не виходити, все таке інше. І в цій автівці вони спокійно поїхали і доїхали до станції метро, де вийшли з машини і потрапили вже в метро. Хто не розуміє, що це є зроблено в абсолютній співпраці з правоохоронними органами, хто на п'ятому році після Майдану не розуміє, що людина, яка закликає до збройного повстання, до штурму СІЗО, до там ще якихось силових дій, не може бути випущена поліцією та СБУ без попередньої змови, то мені просто шкода таких людей за їх аналітичні здібності. Система намагається розколоти, система намагається очолити, система намагається каналізувати. Як це вони дуже досить ефективно робили до цього. Це треба розуміти,
Цьому треба протистояти. На цьому я закінчую свій виступ. І я незабаром вийду в етер свого головного акаунту Рустам Ташбаєв з зверненням до учасників Руху нових сил Майкла Саакашвілі. Дякую за увагу.